Надання невідкладної допомоги, встановлення первинного діагнозу та призначення лікування. Такі функції візьме на себе нове відділення. Це має скоротити об'єм роботи та завантаженість швидкої. Це відділення існує для того, щоб швидка допомога привезла сюди людину, передала його з рук на руки медичним працівникам, і вони вже займалися його дальнейшим оформлением и определением, какая помощь ему необходима. Скорая помощь, не теряя времени, возвращается и выполняет уже следующий вызов. Марина Вікторівна зазначила, відділення екстреної допомоги відкрили у лікарні «Звісті» не випадково. Це обумовлено наявністю у медичному закладі реанімації та кардіології. Основная причина смертности – это по-прежнему сердечно-сосудистое заболевание. И, конечно, вот работа в этом отделении, она максимально приближена к кардиологии. Следующий идет именно смертность и инвалидность тяжелая от сосудистых заболеваний – это инсульты. И вот здесь также необходимо приближать вот эту помощь сюда, потому что человеку также необходимо в кратчайшие сроки правильно его диагностировать для того, чтобы ему помочь. Если человек поступает сюда с политравмой, то, естественно, с больницы Княгининской вызывается, приглашается сюда травматолог для того, чтобы в общем определить именно необходимость помощи. Нове відділення устатковане лабораторією, палатою на 6 ліжок, апаратом УЗД, кардіографом та дефібрилятором. На ремонт приміщення та придбання додаткового устаткування з міського бюджету виділили 172 тисячі гривень. Також у лікарні встановлять рентген-комплекс, який коштує більше 2 мільйонів. Його придбали за гроші обласного бюджету. А от із меблями для нового відділення допоміг фонд «Милосердя». Вже багато років вони співпрацюють із американськими благодійниками. І на відкриття нового відділення лікарні у рамках візиту в Україну приїхав директор гуманітарних програм Офісу координації допомоги для Європи та Євразії Держдепартаменту США Джеральд Оберндорфер. My experience has been that the medical personnel, the doctors, the nurses and the other medical personnel are tremendously capable people, and that all they need is resources in order to do the job to help the citizens of Ukraine. So we hope to help you in those small ways. За всі ці роки роботи, посещаю різні лікарні заклади Криму, України, я звернув увагу на те, що медичний персонал практично всіх лікарних закладів обладає високою кваліфікацією. И единственное, что не хватает ему иногда для полного счастья, для того, чтобы комфортно было работать, это, конечно же, высококачественного диагностического оборудования, также оборудование, необходимое для их работы. Поэтому наша программа со своей стороны старается поддерживать вас в этом направлении также. Після урочистостей американського гостя повезли до нещодавно відкритого хоспісу. Лікарі розійшлись по робочих місцях, а відділення екстреної допомоги чекає на перших пацієнтів. Вікторія Крят, Ігор Вершинін, новини, телекомпанія.